Вітаю вас! Напередодні новорічних свят у Львові відбулося справжнє диво у дизайнерському та архітектурному середовищі нашого міста. Так, упродовж тижня з 9 по 13 грудня відбулися дні, присвячені дизайну та архітектурі «Перспектива-2013». В рамках події здійснювалися зустрічі з відомими архітекторами України, які залюбки ділилися власним досвідом з молодими даруваннями. Проводилися майстер-класи та презентації фірм-партнерів. А організаторами цього унікального дійства традиційно став салон «Азов Галичина». Правою рукою в сфері креативного дизайну якого є дизайн-інфоцентр та дизайн-бюро «Хочу раю» разом з клубом молодих дизайнерів та архітекторів «Як». Я думаю, що всім було цікаво. Особливо я дякую тим людям, без яких була неможлива реалізація цього проєкту. Це є наші партнери, це є партнери Агромат, Снєжка, Лауфен, Гроє. Вони дійсно надихнули і показали, як працювати з матеріалом. А вінцем тижня, що минув під знаком днів архітектури та дизайну, стала розкішна імпреза, що відбулася в будинку вчених. Вельми шановне панство, за келихом шампанського та смачними стравами у поєднанні з прекрасною розважальною програмою мало шанс вкотре оцінити новий рівень проведення подібних заходів. А бажаючі могли особисто підкреслити неоціненний вклад у розвиток архітектурної та дизайнерської справи Львова. Фішка, що наконець пригласили людей, які дійсно щось стоїть в архітектурі, що значить українська архітектура наконець почала обрітати своє лице. Тут повинні збиратися люди, яких об'єднять буде щось перспективне, щось нове, новаторське. Ну і, звісно, смотрящее будущее. Перший фестиваль «Перспектива», який покликаний бути традиційним і таким, що відкриватиме тільки нові горизонти для професіоналів та початківців архітектурної та дизайнерської справи. Таким був цей захід, і тому ми разом з салоном «Азов Галичина» та дизайн-інфоцентром і надалі ознайомлюватимемо вас зі всіма новинками у сфері архітектури та дизайну. До зустрічі!